21 березня 2019 року. Перший тур виборів президента України. 44 кандидати на дистанції до президентської посади. Тож із почесним громадянином Сум Анатолієм Єпіфановим говоримо про особливості президентської гонки 2019, рейтинги кандидатів, а головне про їх спроможність у разі обрання вирішити найгостріші проблеми держави України. Такого не було ніколи. У мене така думка, що чим не нужно 2,5 мільйона? Вони ж пропадуть. ЦВК – то хорошо. Зареєстрував, зробив. Виграє одну, вертать, то виграє. Остальне воно туди, в касу йде, бюджетну. На цьому питанні вони навіть вибори проведуть. Понятно, що буде один, 44, 43 вже може відсчитувати, і рожки вже лежить на дільниці, які вони повинні фінансувати. Ну, і більше профінансують другі. Оті 44, що будуть фінансувати. Особливо ті рейтинги, які сьогодні стоять в першій п'ятірці. А п'ятірка ще буде шататися туди-сюди. По-перше, я завжди говорив, якщо ти не способен нічого робити, іди політику. Так складується. Тому що там можна засвітитися. Якщо кожен день працюєш і ростеш потихеньку з інженера, старшого інженера, там, чи як п'ять до свого будівництва, з мастера, прораба, виконроба, начальника участка, пішов. Тут зразу вирвався откуда ти, пішов президент. За нього буду говорити. Всі, що зареєстровані, крім деяких, їх назову ще, ті всі думають за два питання. Це вибори Верховної Ради, прорватися любим путем. І друге питання – це місцеві вибори, які зразу будуть після виборів Верховної Ради. А особливо сьогодні, якщо б я захотів, мені 300 років президент. Якщо б він сказав, іди, взагалі нічого не плати, 2,5 мільйона, іди сідай в кресло, командуй. Покомандують, покомандують, без всяких. І знам, як командують. Один казав, мене головне не це, щоб саме головне я був у своїй деревні. Якщо б Київ робив би, прийшов в деревні, там затруть тебе. Ну, однак, система управління однакова везде. Що президентство на уровні країни, що на уровні сільської ради, зараз громади. Тому що сьогодні громада становиться номер один. Вони навіть не знали, що вони зробили. Тепер не покомандують ними. І ніхто команди не буде давати. Із області, з району. Райони, я говорив, ще раз повторяюся, райони повинні упасти все. І райадміністрація, і районна рада. Область повинна ще бути. Ну, вона не закінчена. Тепер за цих кандидатів. Мені дуже цікаво, коли дивиться, як ростуть рейтинги деяких людей. Їх спеціально роблять. Воно ще незвісно, що буде. Но іменно мені нравиться тим шоу-модель, як шоумен Зеленський. Вчора виступав в 95-му кварталі, і сьогодні вже президент. Рейгана знайшов, всі сравнюють. Рейган мов прийшов 80 років. Я ще говорив вчора, що Рейган два рази був губернатором штату одного. Скупніше, яка більше, ніж Україна. І гроші дають кожен штат більше, ніж Україна. Це раз. А друге питання – 80 років. З опитом. А це ну що ти будеш робити? Ну завтра сядеш. Кого ти до тебе? Я до тебе не піду роботу, хоч ти будеш мені мільйони платити. Як Коболєв сьогодні? Мільйони платять? Які мільйони? Сам не знаю, скільки получає. І відправляє куди там. Чи в штати тітки, чи бабки. В ці питання. І я не піду до тебе працювати, тому що я тебе не розумію. Якщо будеш мені давати команди. Це одне. Я говорив, ще раз повторю, чи виборці повинні дивитись то, що ти зробив в житті. В економіці, в виробництві, в сільському господарстві, чи в культурі, чи в здраві, чи десь. Ну що ти зробив? Це одно. І він сьогодні на першому місці. От сьогодні я, зустріч мене була, я, щоб красивим будь, постригся. Пішов. І мені той парикмахер задає питання, за кого голосувати? Я говорю, во-первых, я не буду тебе агітувати, тому що мені нічого не заплатили ще поки. Я заплатить, буду агітувати. Хоча, між прочим, дуже тема цікава. Це одно. А второе питання, думай сам. Подивися біографію, почитай, і хто що зробив в житті, де він працював. І який в нього слід остався в державі нашій за 27 років. От вибирай. Каже, я сам не думав, що так. Тепер буду читати. А не то, що говорять тобі із телевізора і толкають тебе мисли.
Сьогодні преса, СМІ і особливо телевізія, то яке може твої біження так перебороти, що ти устав з одним думкою, а бачив ляж з другою думкою. І тому сам думаю. Тому то, що 44, хорошо для ЦВК і для грошей бюджету, для виборців це страшно. Тому що вони розтеряються. Ну, то, що підставки там, фамілія дублірується, все. Я бачу п'ятерку, зразу можу сказати. Я не стісняю. Я не агітирую ні за кого, зразу говорю. Я бачу Тимошенко. Я бачу Бойко. Я бачу Ігриценка. Я бачу, ну, президент із президенткою ж діватися, надо второй раз йти. Це по професіоналізму. І ще це наше, як його, СБ. Смішко. Бо ніколи не бачу. Ну, капля не можу бачити, кричить 4 рази газ робить. Якщо сьогодні 8, а 4 менше, то газ буде 5 копійок стоїть. Тоді допить чай і труба взагалі лопне. Не ляпай язиком, то що не можеш. Всі ці питання. Тому виборна кампанія, яка це буде, дуже вона цікава. Саме головне, хто буде вміти розмовляти з сусідами? З Росією, з Америкою, з Європою. Не тільки ж одна Польща, є ще Германія крупніша, яка дивиться сьогодні на Україну, вже не так просто, як раніше дивилася. Тому що їх санкції, які вложить вони на Росію, тільки, ви перші санкції, 40 фірм, якщо не пам'ятаю, 40 і більше, американські були закриті. Мені не подобається та мерка. 300 років я цю мою фірму закрив в Росії, я не отримую. Тому там своя міжусобиця йде вже. Задайте ж питання, почому Англія виходить? Ну що? А ми ліземо в Європу. На 7 мільйонів вже влізли. Тепер ще я вже говорив, що Уганда буде, буде там десь безвіз буде. Скоро наші дівчата в Уганді на пальмі будуть сидіти. Місце з неграми. І банани їсти. А що їм остається робити? От ви безвіз. Безвіз я би відкрили, безвіз. Ну, Японію, я розумію. Китай той. Ну, дай Бог. Хоч би узкоглази з'явилися умненькі. В сільхозінституті я ще в університеті, а то б ще привезли на руках. Та не розумію. Я поважаю людей, любої називається нації, але не це воно, не те. Ми відкриваємо там, де дороги нам відкривають, а не пробиваємо. Тому виборна кампанія, яка сьогодні проводиться, це дуже серйозна кампанія. Но вона буде непроста, грязна, я вже говорив вчора, повторяю. Особливо буде підтасована. Посильні усилля людей, які при власті, по всім знають, не в тому плані. Я от проводив, скільки вибрав, ну ні разу мені не тасували. І Кравчук був, і Кучма раз, другий раз, все. Я президент вважав Кравчука. І з ним їздив два рази, приїхав по участку. Других я не признавав. А там йшов Мороз, як завжди, Симоненко, як завжди, Чорновіл, як завжди. І ще хтось ходив. Подальневети, 4-5 бордило, постоянно. Я не їздив з ними, не говорив, нікого не заставляв за того, за того, за того, за того. Ні, хай йдуть, як народ вибере. І Кравчука навіть не говорив, що на нього вибирати чи не вибирати. Але я з ним лично їздив, тому що я, він мій президент, і я з ним місце йду. За Зеленського йдуть, тому що молодь. Бабушки, дідушки, не кожен прийде на участок. Сьогодні не буде організовано, як раніше, організовано, що вже поставляти скриньки. Наоборот, не будуть возити, що додому треба приїхати. Ви ж коли додому їдуть, то підказують, що голосувати. Ті, що там вже не закрізують, наглядачів тих, спостерігачів. Нема? Нема. Ну, то, що покупається, буде покупатися, страшно. День страшний підуть. От ви говорите, то мені Ваваков, як сказати, молодець він, цініть його треба. Я його знаю, як облуптено. Коли ще до Ющенка їздив у Хоружівку і місяць з Петром. Не в цьому просто. Він красиву сьогодні позицію знайшов. Правильно. І треба так поступати. І робити. Тільки не сумієш ти це зробити. Буде произведено на вулиці, не твої поліцеї не хватить. Ось 150 тисяч вийде. А на, їх буде на два, по три чоловіка на участок. Вони там будуть стояти, біля урни охороняти. А на вулиці буде агітація йти. По повній програмі. Це не, і день не буде платити. То, що говорять, що не дають, дають вже. Тут не, ну, нічого скривають. Я знаю які примери. Сумах вже агітірують. І знаю, де люди працюють. І вже повністю йде. 3000-4000, тисячу тобі, 3000 в карман. Той, що старшенький. Так хоч ви, якщо ви хочете сьогодні показати, поймайте чоловік 10-15. І для прикладу їх, як казали раніше
як Китай. У Китаї, так. Да. У Китаї, між прочим, я приїжджав, скільки раз там був. Так от у них, якщо мені проштрафуються, виходять і на площаді обвішують і стріляють. Всенародно. І туди порядок був. Ну, не в прямому смислі. Так от, треба показати нам примір, як можна цих людей, які проштрафувалися цим питанням, як вони наказані. І це. Тоді не буде брати. Йому ж 5-10 років не хочеться сидіти. Ну, поки я не чув ні разу. Якусь бабку там чи цього наказали в громаді. І то не повністю. Тому поки не буде наказання, не буде відповідальності. Ну, у нас в березні не тільки вибори, у нас ще в березні підвищення пенсій. Підвищення пенсій – це у нас дірка і так у бюджеті. Те, що ми повинні всім називається фондом, який нас фінансує банком. Страшні суми, їх треба віддавати вже. Ну що, буде печатати молоток, пойде 5 курс гривні по повній програмі, туди, куди треба. Догнали при всій руководстві. Єдине питання – показати, як працює та влада чи не та, ти дивися, що лежить в тебе в кармані. А в кармані лежить обміщавшая наша гривня. Я вже говорив, ще раз повторюю, а за 1,7 ми довели до 28. Сьогодні там горять, де 2 копійки вбивці, 27 стали. От 27, а вклади, які людей лежали в банку, все, їх нема. Вони превратили 3 рази менше, ніж такі 3 рази. Навіть при цьому стельмах, який йшов в 10-му році, був 8. Сьогодні 28 чи 27. От показуха, як ти працює. А ти подивився все. В магазин зайшов, подивився, яка ціна, і пішов. Далі зайшов, проплатив газ, світ і все. Пішов і подивився, яка влада. От що состоїть. Тому красиві розговори, що ми зробили, не зробили, надоїло. Ми вічно чого-то ждемо. Така нація, вічно завтра буде краще. Дай Бог, звісно, щоб було непросто. Ну все це так включається, потім єдинство. Тому що бюджети два. Є ще один, який ми читаємо, не можемо прочитати, і який фінансується людям везде, в школах, в больницях, ну, понятно. Є бюджет закритий, чорний, так називаємо. Один бюджет сьогодні більше, чим сьогодні наш настоящий. І тому повищення пенсії, дай Бог, хай повищають. Ну сьогодні не до повищення пенсії робити. Треба держати курс долара. Верни назад. А що курс долара треба? Торговлю вести. Тому що гроші, які приходять у нас, це туди, що банк робить? Банк покупає валюту національну, покупає валюту отам. І навіть викидає гроші на ринок. І таким образом збиває курс долара. У всіх питаннях. Тому, а щоб збивати, треба торгувати. А щоб торгувати, треба експортом займатися. А експортом ми не займаємося. Виробляти треба. Да. А ті, що розказують, що ми кормять оті 7 мільйонів, які броять, вони приходять, що вони кормять? Вони приходять, передають своїм родителям. Ті заходять в магазин, щось куплять. От це да. А ті ціну повищають, коли спрос пойде. Це не ті гроші. Ну, саме страшне друге. Пенсію повисять. Хай Бог. Дай Бог. Другого виходу нема. Поки. Ну, тут друге питання. Мені подобалось виступлення віце-прем'єра Зубка, десь я там включив телевізор, який кричав, що зараз ми адресну прив'язку зробимо до газу, будемо людям давати. Да, правильно. Тільки об цьому говорили, що, як один казав, большевики, в 17-му році ми повинні були зробити. Чого ж не раніше не зробили? Чого зараз робимо? А то, що ми покажемо, що ми щось робимо на газовій сфері. Як то допомогти? Тому що кормили всі ці питання Нафтогазу, давали. Вони отримали статки, доходи, премії, зарплату страшнішу. Називають тим там. Ну, питання не в цьому, Даша. А сьогодні ми даємо, сюди даємо. От 1500 отримують чоловік. Я прийшов, принесли мені ту поштовики в село. Бабка подивила, які гроші. Йо-моє, пенсія 1500, і цю 1500. Ти смотри, яка багата. Що, а в мене задовженість по газу наплила. Тепер я дивлюся, а тут дітки прийшли. Кричать, бабусь, купи конфету і штанці. Баба віддасть дітям своїм по повній програмі. І не одна вона така по всій Україні буде. І ніхто платить за газ не буде. Не в цьому питанні. Не буде платити. І задовженість страшна. Ну, вже вибори кончаться. Воно п'ять ведуться цьому дотації через бюджет.
Дороги ходи нема. Это все. Это временное явление людям показать, что мы боремся с чем-то. В Нафтогазе боремся, помогаем и решать. Вот, думаешь, это и правильно, но неправильно. Надо было годів 4 назад делать так, как сейчас. А точнее надо 4 раза газ не повышать. Він нереальна цена. Я мав поддержати Тимошенко в плані того, що вона правильно посчитала. 5,8, зараз 8,5, 4,8. Обходиться сьогодні собівартість наша. Добав чуть-чуть, 30% прибутку, щоб робила отрасль газова, а остальное зніміть. Ну куди ж ти знімеш? Ми ж європейські ціни диктують нам. Європа і мировые ціни диктують. Тому ми будемо покупати такий газ, як нам предлагають оттуда. І тому, я думаю, це временне явление, і ще неизвестно, що буде. Газ треба рішати по-другому. Добич увеличувати. Я п'ять говорив, я не думав. Ми добували раніше 4 і з чим-то мільйоном. Сьогодні мільйона нема. А на Україні я не знаю, більше мільйона. От займіться своїм добичі. Не красти треба, а вклад гроші. Ми бурили кожен рік по 3 скважини. Це 4 мільйони доларів одна скважина, і обновляли їх. Та, яка гаснить, виводили. Правда, щербень потім покрав їх, ну то друге питання. А то, що появилось нове, і добича була 4-4,5 мільйони. І були з газом. От займайтесь. Газу свого достатньо. І не покупайте. Ми повинні вийти і до Росії, і до Європи, от кого угодно. Тільки треба гроші вкладати туди, куди треба. Є економіка обща, а є локальна економіка. От Сумська область, я завжди говорив, є локальна економіка, то нефть. Є локальна, то сільське господарство. Є приграничне співробітництво. І свободні економічні зони, які розкривалися, які неправильно розкрили. Ніхто цим питанням не займається. Нас займається. На 15 лютого призначено судове засідання по справі відсторонення ВО міністра охорони здоров'я Уляни Супрун за позовом народного депутата України Ігоря Мосійчука. Приводом для позову стало подвійне громадянство Супрун та перевищення терміну її перебування на посаді в якості виконувача обов'язків міністра з 1 серпня 2016 по 5 лютого 2019 року. Вона гражданка Америки, правильно? Торговля йде, тендера, якщо не помиляюся. І з фірмами американськими, в основному, по лікарствам. І на цьому мені понравилось друге. Як можна запаморочити людям голову? То, що два голови, вона не повинна робити, правильно? Я 6 місяців. Є закон по виконанню тимчасового обов'язку. Ніхто її не виставляв. Чого не виставляв? Хто її повинен виставити? Кабмін. Да. Куди? Парламент. Парламент за ним не проголосував, тому не сиділа. Команда дана оттуда, дядьками. Наш товариш нужен тут. Що в нас то американка, то канадійка в Міністерстві економіки була, смилась кудись. То от сидить чех сидить в приватбанку, уже державному. І Коломойську 5 проігрує, Коломойськ так їх надув. А потім ще, зараз надуває, тихенько виграють всі суди. Уміють, щоб у нас своїх нету. Що моя банківська академія, яку закрили? Скільки наплодило сьогодні умних людей, хлопців, дівчат, які управляють сьогодні, правок собі, щоб тебе другий, а в Галі, везде, так що не можемо знайти свого, та й взагалі. Мені обов'язково нужен чех, великий спеціаліст. Він великий той спеціаліст. Тоді ми признаємо, що ми нічого не способні робити. Це одно. А супруги діяли. Я не можу. Ви повинні мене встановити, тому що нікому підписувати документи. Ліки треба підписати. Слухай, ну що ти лапті буваєш? Народ простой. Якщо я уїжджав в командировку, чи виконуючи, не виконуючи, оставляв зама і писав, виконую всі службові обов'язки, в тому числі і право підписі. Право підписі є, бухгалтера, першого керівника, і маєш право зложити другий підпис на це. Це твоє право внутрішнього розпорядка. І хай підписує він, не носить бумагами. Ліки лежать. Умруть завтра всі. Тому що держиться за дощ, як кожна кажуха. Реформу здраві треба починати із страхової медицини. Оце головне. І з денег, які треба виділяти, скільки треба. І головне, написано ж определенний перечень лікарств, які сьогодні повинні людям давати безплатно. Віддавайте.
тендера. На тендерах наживались, наживаються. Он «Нафтогаз», я прочитав, як деруться «Аздобича» з Прохоренко і этот Коблів. Не можу помирити, тому хто більше вкраде. Той кричить, віддайте мені 5 мільйонів зарплату, а той кричить мені 8. А в натурі вони получають, незвісно скільки. Під час розмови Анатолій Єпіфанов коментує різні проблемні ситуації у державному управлінні, місцевому самоврядуванні, розподілі коштів між центром та регіонами, знищенні корупції. Впевнений, ці питання на другому плані у чинної влади. От мені колись Кучма задав, чи не придумав банківський кредит? Я кажу, банківські матки починають розвиватися. От давайте візьмемо будь-який банк, чи комерційський, чуть-чуть. Хто там сидить? Там говорить главбух, який соображає. И коммерческий директор, а остальные – зоотехники, ветераны, учителя у банки роблят. И юристы наши нормальные в банковском. Поэтому я придумал, что банку систему развить. И дай бог, чтобы мы развили за 20 років. Потому не грали академию. Если сегодня, а вот эта влада, за кого я буду голосовать, загитировать? За то, что скажет, что завтра сделает академию. Так, как раньше была. Чтобы люди учили. Потому что неправильно, не в том смысле. Нужно сегодня законы, которые диктуют все, хто должен роз'яснити нашим комерційним спеціалістам. І думайте, кого вибираєте. Или ті, що кого ховають, і ті, які нічого не соображають, але зато будуть добре танцювати і співати. Ми ж таки українці. Ми дуже хороша нація. Ми йому співати і хорошо в шароварах танцювати. Ну сьогодні вже метод, якщо в Європу йдемо, не проходить. Треба мати смокінг, прическу і галстучок. То порядок має навести Зеленський, условно кажу. Чи хтось другий. Громада повинна сама заробляти, але витрачені, як я говорив, ще раз повторяю, не держати 150 міністерств вже. Колись було 62, коли я реформи починали при Кучмі ще. Ти віддай мої гроші мені і скажи, скільки я повинен віддати Київ. Остальне я повинен заробити. Якщо ти настоящий місцева влада, якщо ти настоящий, так називаємо губернатор, кавичка, якщо ти настоящий громадянин Сумщини, хазяїн, ти будеш заробляти для своєї області. І не віддавати туди. Віддайте на міліцію, віддайте на науку, віддайте на стратегічні плани, ну не на чиновнику. А потім мені дають, я не хочу говорити за сьогодні, ну я знаю, як це говорить. Дають і кажуть, назад вернуть 15-20%. От все. От такий повинен президент бути, розбиратися в економіці, кое-що мені буде. А то народу турять, я виступлю на сцені, розкажу анекдот. У нас був закон. Я отримав губернатор, вибраний народом. І представником цього 2,5 тисячі. Ну, курс 1,7. Президент отримав 3,5 тисячі. Ну, він державне забезпечення, йому вони 300 років потрібні. Там, ну, то другий протик, він президент. Міністр отримав на рівні мене. Це чиновник першої категорії. Вища ранга називається. Сьогодні губернатор получає таку суму, другий получає таку суму. Що хочу, то роблю. Та дай команду, президент. Єсть і копійку, возьмеш, скажи, уб'ю. І привіт. І ніхто брати не буде. На що мені сказати, треба, як він казав, бути чесним перед собою. 20 лютого – п'ята річниця анексії Криму. Анатолій Єпіфанов відверто говорить, що саме із чиєї вини відбулось на Кримському півострові 5 років тому. Я от хотів сказати, ні разу не сказав. Крим. Хто-хто, а я знаю, що таке Крим. Я 8 років туди віддав. Вуз такий построїв, що приїжджаю, забрали, та ніхто не сражався за нього. Там вуз після турецької війни ніхто в Криму не построїв більше, ніж я б настроїв. Таке ми строїли для кого? Для дітей на майбутнє України. Щоб обезпечити весь юг грамотним спеціалістам. А сьогодні на Київському училищі. Та хто б обеспокоїться за цього? Ну що ви кричите, що ви Крим заберете? Що Крим захвачений? Ви його здали з потрохами. І це я знаю. Якщо заберете, у суд подайте. Міжнародний. Там Донецьк, так, да, вони неправильно провели це, яку самозвану республіку зробили. Там була республіка, автономія. Коли вона була? Її Кравчук зробив. Тому що заворушились татари і турки. І він дав автономію. І далі було проведено. Президент був в цій автономній республіці. Ну потім, дай Бог, Мішков, кажеться, звалив. На встречі ми ходили.
Я представник президента, він президент автономії області. Ну не в этом вопрос. Так от, туди їздили всі. У мене є Верховна Рада. Я їх і 63 чоловік більше половини знаю. Ілі будівельники мої старі колеги, ілі учені, професора, доктора і коїжні академіки. Так от сидів я, чай пив з ними, після того, коли вчилося. Вони кажуть, ви самі дураки. Чого? Які зелені чоловічі? День був 30-40. Тут всі їздили, дивилися. І потім Альпа стояв. Каже, загнали б нас подвал. Дали б нам по пірашку, по чаю і по 100 грам самогону. І через секунду дзвонок ПВЧ. І Верховна Рада голосує розпуск автономії. За те, що нарушила принцип Конституції. Це ж треба було зробити. Да, референдум вони проводили. Чого ж не зробили? Страх? Сьогодні, якщо йдеш на велику должність, ти должен ризикувати і собою, і сім'єю, і всім остальними. Іначе там нічого сидіть. Особливо в нашому непостроєному державі, не побудовані. Тому, вона не зроблена була, так подайте. Ну чого міжнародний суд неправильно забрали? Ге-ге, референдум провели, закон не закону, ну провели. І проголосував. Ідіть беріть. І заберіть. Не треба говорити, заводіть. Донбас – це віддільна республіка. Тобто віддільне питання. Там треба садитися за стол переговору. Не сядете толку не можна. Чи з врагом, чи міжнародною спільнотою. Ну садіться, треба розговорювати. Іначе воно буде тягнутися, як Придністров'я в Молдавії. Вічно не признана республіка. А там не будуть вічно признані області. Ну, вони мають потенціал. Я вже говорив від другої. Там більше 7 мільйонів чоловік було колись. Половина часу розбіжалась туди, час проїхали по всьому світу. Ну, велика область. 23-24% ВВП. А сьогодні розрушили. Ну, надо сідати. А то наша область, наші люди. І треба вирішувати питання. І поэтому хто сьогодні? Скажеш, що він рішить почувствує це діло, за це треба голосувати. А не то. Поговоримо, підемо. Колись, як говорили. А время пройшло 4 чи 5 років. І нічого не зробили. І людей нічого там, наших хлопців там держать. На другі проблеми хватить. Ж армію треба будувати, треба, і сильну. То сильний, того признають. Слабих ніхто не признає. Ніде. Ні в обществі, ні в економіці, ні в державній структурі, ніде, нікому слабий не нужен, сильний нужен. Тому, щоб закінчити, як один казав на цій ноті, я пожелаю нашій ненькій Україні сили, здоров'я і менше болтунуть.